Вітаю Маріуполь. Я вітаю вас з Днем Звільнення. Ми підняли український прапор над Маріуполем. Я дуже вдячний тим маріупольцям, які демонструють і весь час демонстрували навіть під час окупації, що Маріуполь, що Маріуполь – це Україна. 8 вересня я був разом з Маріуполем. І сьогодні, коли ми покладаємо квіти на честь і в пам'ять загиблих від 24 січня, я кажу, що ті, хто стріляють ракетами, градами по мирним жилим кварталам Маріуполя, це звірі. І я ще в полі повернувся з лінії захисних споруд. Ми зараз завершимо за 2 тижні найпотужнішу захисну споруду, яка буде захищати Маріуполь. Привет, дорогие, как тебя зовут? Синий Сергей. Как раз в моей городе летел град. А если бы меня там летело, мне было бы очень страшно. Спасибо вам, Валеки.